Громадськість Львівщини вимагає відставки головного поліціянта Василя Віконського. Про це нині обговорювали на громадській раді при Львівській облдержадміністрації. Голова Маркіян Мальський публічно підтримав вимоги активістів. Він додав, що готовий звертатись до головного управління Нацполіції в Києві, аби Віконський таки відправили у відставку. Нагадаю, сам Василь Віконський на сесії обласної ради заявив, що добровільно йти з посади наміру немає. Наступного вівторка активісти запланували провести під стінами адміністрації акцію у відставку Віконського. Саме тому мною підтримана ініціатива і висловлено прохання до керівника поліції, що він сам добровільно написав заяву про звільнення, тому що такі події не можуть мати місце на Львівщині. Я думаю, що можна було вжити ще широкий ряд заходів, переговорів з тими, хто мирно здійснював протест.